Вітаю усіх глядачів. Ми починаємо тиждень. Маємо для вас сьогодні такі новини. Їсти чи ні пацієнтам однаково? Як відпочити без зайвих КГ? Сонце, море і вода – кращі друзі для здоров'я. Скільки ти важиш, так тебе і годуватимуть. За таким принципом сьогодні харчують у лікарнях загального профілю. Згідно наказу, який підписала колишній міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова, наприкінці минулого року пацієнти з надлишковою вагою приречені голодувати, адже їм зменшили продуктові норми. Натомість люди, які не добирають у вазі, матимуть раціон і більший, і калорійніший. Щоправда, це лише на папері. Адже гроші, що виділяє держава на харчування, в стаціонарах є настільки мізерними, що говорити про поживність їжі не доводиться. Тему досліджувала Ростислава Зарубінська. Дієтичне харчування в Україні привели до світових стандартів. Так обґрунтували появу відповідного наказу у Міністерстві охорони здоров'я, коли ним керувала Раїса Богатирьова. Згідно документу, харчування людей в стаціонарах залежатиме від їхньої ваги. Людина, яка поступає сьогодні в стаціонар, вона повинна бути в приймальному відділенні або відділенні зважена. Тобто індекс її маси тіла повинен бути, і він розділяється на три види. Тобто людина, яка має нижчий індекс ваги тіла, яка нормальний, і вищий. Раніше пацієнтів годували в залежності від захворювання. Система харчування передбачала 15 дієтичних столів. Тепер продуктову норму змінили. Але це, кажуть лікарі, аж ніяк не додало поживності їжі. Приміром, добовий раціон для людини з нормальною вагою є таким. Хліб житній – 130 грам. Крупа, яка – 80 грам. Макаронні вироби – 60 грам. Картопля – 150 грам. От такі норми, які повністю не забезпечать харчування хворих в лікарні. Це не день, на чотирьохразове питання. Це на сніданок, другий сніданок, обід і вечерю. Можна потратити там 80 грам крупи на день на одного хворого, то це ложка крупи буде в суп і ложка крупи буде фактично в каші. Сьогодні пшеничного борошна першого готунку можна виділяти для людини, яка лежить, 10 грам. За 10 грам з муки не спечеш нічого і так далі, тому подібне. Макарони, як такі питання харчування, зовсім фактично зникають. Вони йдуть тільки для людей з низьким вагою тіла. Саме люди, які не добирають у вазі, поставлені дещо в кращі умови, ніж ті, хто має її в надлишку. Останні, по суті, приречені голодувати, знаходячись у стаціонарі, адже майже не отримуватимуть білкової їжі. Для хворих зі зниженою вагою, для них передбачено навпаки, збільшення кількість білків, тобто молочних продуктів, яєць, м'яса. Оце те, що ми не можемо забезпечити, зовсім не можемо забезпечити в наших умовах, тому що це дороговартісні продукти, ми просто їх не можемо запропонувати нашим хворим. Ми би раді були б і можливості, якщо б були лікарні, для того, щоб замінити ці крупи, хліб, макарони, які мають дешевшу ціну, на м'ясо, на рибу, на м'ясо птиць, на фрукти, на овочі. Але, на жаль, цих коштів не вистачає. Нагодування пацієнтів в стаціонарах обласної лікарні імені Пирогова держава вже кілька років виділяє 6 гривень 40 копійок. Аби забезпечити хворих більш-менш збалансованим харчуванням, дієтологи замінюють дороговартісні продукти на ті, які є в наявності. Якщо ми заготовили картоплі більше, ніж ми можемо запропонувати овочів, м'яса і риби цьому хворому, дійсно, на 6 гривень, яке м'ясо і риба може бути. І ми повинні їх замінювати. Маємо право самі їх замінювати, не обов'язково дотримуватись тих норм, які в цьому наказі запропоновані. Намагаються знайти вихід із ситуації в міській лікарні номер 3. Тут харчування пацієнта обходиться державі в 3 гривні 40 копійок. Сьогодні як чуть-чуть перерасход, завтра виходить вже на меншу суму береться, тому що кожен день не виходить. Там на сьогодні 3,40, якщо пишуть мучне щось, то ми вже більше не можемо дати. Завтра вже ограничують в мучному чи там в чомусь другому такому, щоб вийти іменно на цю суму. Ми не маємо можливості замінити одні продукти достатньою кількістю інших. І тим більше, що в тому законі в основному вказується на те, що
продукти повинні бути якісні, калорійні, вітамінізовані, включати в свій перелік молочні продукти, творог, а ми його сьогодні не даємо. Вінницькі лікарі солідарні у думці. Наказ міністерства треба переглядати, а разом з тим і суму, яку дають на харчування. Адже, кажуть спеціалісти, нові дієтичні вимоги не відповідають сьогоднішнім реаліям. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ну а виплати допомоги при народженні першої дитини продовжено. Так вирішив уряд, про що повідомив на своєму офіційному порталі. Сім'я отримуватиме щомісячні виплати у 130 гривень, допоки дитині не виповниться 3 роки. Раніше було 2. Як зазначено у повідомленні, ці зміни дозволять зберегти право громадян на зарахування до трудового стажу часу догляду за дитиною, допоки вона не досягне 3-річного віку. Нагадаємо, з 1 липня 2014 року збільшено розмір допомоги при народженні першої дитини до 41 280 гривень. Раніше то було 30 960 гривень. Ну а допоки Європа чекає на зростання товаропотоку з України, Вінниччина уже торгує з Азією. Область налагодила стабільні економічні відносини із 33 країнами Сходу. З 23 з них імпортує, до 27 відправляє свою продукцію. За даними управління статистики, у Вінницькій області обсяги експорту товарів за січень-квітень 2014 року становили 65 мільйонів доларів США. Ну а імпорту – 29 мільйонів зелених. Найбільше товарів Вінниччина постачає до Китаю, Ізраїлю, Кореї, Оману, Туреччини, Грузії, Індії, Сирії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Здебільшого ж в експортному асортименті зерно, борошно, соняшникова олія, кукурудза і необроблені лісоматеріали. Натомість з Пакистану, Індії, Китаю та Туреччини імпортує переважно тканини, взуття, будівельні матеріали, техніку і продукти. Туристичний сезон під загрозою. Крим тепер зась. Відпочивати ж на материковій Україні люди теж не поспішають. Ще й погода за смаганню на пляжах таки не сприяє. То бути чи не бути літо 2014 року біля моря, дізнавалася наша Тетяна Орлова. Кожного літа тут людно і гамірно. Столики під парасольками, альбоми з фотографіями, оголошення. Вінничанам пропонують вигідно відпочити на будь-який смак та гаманець. Тільки от цього літа Ялти, Алушти, Сіміїзу чи будь-якого іншого кримського міста на оголошеннях немає. На заміну курортам півострова цьогоріч вінничанам пропонують Одеську, Миколаївську, Херсонську області та узбережжя Азовського моря. Турагенти кажуть, люди в Крим і самі їхати не хочуть. Хтось боїться, інший відмовляється принципово. Ну як туди їхати, тоді такі події відбуваються, немає просто навіть і бажання туди їхати. Зараз вже вибираємо Одесу, інших варіантів немає. Вони що хотіли, то не мають. Многі дзвонять із Криму і жалуються, обіжаються, хочуть вернутися. Ну я не знаю, наскільки це буде альтернатива вже обратно. Люди все частіше самі знаходять місця для відпочинку через інтернет. Хтось подорожує власним авто, дехто замовляє комплекс послуг у турагенціях. Подібна ситуація спостерігається по всій Україні. Експерти констатують, з кожним роком перевізників меншає. Цьогоріч їх у місті офіційно зареєструвалося 28. Справа в тому, що вони дають повну інформацію про те, на якому вони автобусі будуть їхати. Перш за все, відповідно, номер автобуса. Його оглядає, проводить відповідну свою перевірку голова автотрансінспекції Вінницької області. Вони теж долучаються до цього. Ми залучили до цього в цьому році і управління захисту прав споживачів, структурні підрозділи міської ради, які відповідають за перевезення, для того, щоб могти проконтролювати, щоб ці перевезення були достатньо комфортними для вінничан. Комфорт і затишок відпочиваючим сьогодні обіцяють не завжди. Ціни залишили минулорічні, умови проживання теж, кажуть турагенти. На великий заробіток не сподіваються, адже російських туристів цього року не буде. Єдина надія – постійні клієнти. Якщо беремо економ-клас, то це ціна буде коливатися десь від 60 гривень, якщо до моря трошечки далі, якщо ближче до моря – буде десь 80-90. Якщо будуть зручності у вас в номері, далі до моря буде гривень 80. І ближче до моря – до 120 гривень. Трохи дешевше коштуватиме відпочинок у Карпатах. 70 гривень обійдеться номер зі зручностями. Туристів приваблюють гарною природою, свіжим повітрям, музеями та історичними місцинами. Люди в минулому році більше цікавилися туром вихідного дня в Карпати. В цьому році гораздо більше людей підходять, спрашивають, як іменно путівки, так, щоб поїхати на неділю, на 10 днів.
як раніше їздили на море. Серед усіх турагенцій одна таки пропонує відпочинок у Криму. Бази у Міжводному та Чорноморську. Кажуть, днями їздили на півострів, там тихо і безпечно. Радять лише прихопити із собою харчі, адже місцеві обійдуться дорого. Подешевшало тільки житло. Ціни від 40 гривень. От 40 гривень, навіть за 80 гривень можна поселити в люксі. Вони готові прийняти нас. Ми працюємо тільки з татарами і з тими хазяєвами, хто із Вінниці. Все. Ті, хто нас предали, ми їх сказали їм до свидання. Через негаразди в країні та дощову погоду туристичний сезон цього року запізнився майже на місяць. Прогнози експертів щодо його успішності неоднозначні, адже все більше людей, відкладені на відпочинок кошти, воліють притримати на чорний день. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжаєвський, телеканал Віта. Та в будь-якому випадку довгоочікуваний відпочинок – це, звичайно, час розслаблення. Ми спимо, наїдаємося від пуза і постійно лінуємося. Тиждень, проведений у такому режимі, одразу дається в знаки. Ми набираємо вагу, яку так довго скидали перед морем. Як повернутися із відпустки без зайвих кілограмів, розповідає наша Олена Гук. Путівка all-inclusive і на заморські пляжі. Ось вона, омріяна нагорода за рік праці. І тут починається. Безперервні перекуси на пляжі, газована вода, рясні вечірні трапези, подібний сценарій і під час зеленого туризму. Річка, шашлик, пиво із закускою. Одним словом, все включено. Але тиждень такого відпочинку здатен перетворити декого в годованих хом'ячків, констатує Олександр Бабаєв. Спортсмен 45-річним стажем не вітає надлишків в меню і радить гастрономічні розваги суміщати із фізичною активністю, зокрема, більше плавати та ходити пішки. Це спортивна ходьба, швидка ходьба в течение 30 хвилин. Якщо поруч з місцем відпочинку є турніки, вони в нагоді чоловікам. Звичайні віджимання та вправи для пресу спалять зайві калорії, а ось жінкам допоможуть випади – вперед-назад і віджимання від землі. По 3 щоденні підходи, хоча по 15-20 разів і форму збережено, запевняє спортивний чоловік. Для жінок це махи. Тоже поддержание самых проблемных зон – это бедра, где это махи в стороны. Можно с опорой, я могу без опоры. В стороны на внешнюю часть и назад на ягодичку. Любые наклончики можно без веса, можно с обычной палочкой, без всякого отягощения. Это наклоны назад. И в конце включаем ягодицу. Використовувати на відпочинку власне тіло замість тренажерів рекомендує і Олена Крутікова. Інструктор з пілатесу видає власні секрети. За будь-яких обставинах завжди тримати підтягнутим живіт. Коли живіт втягнутий, мишці автоматично працюють в статичній нагрузці. Тому можна навіть ходити, лежати, стояти вже з втягнутим животом, і мишці у вас будуть прорабатуватися. Але найдієвішою вправою спортсменка називає планку. Вона задіює абсолютно усі групи м'язів. Дуже активно працює плечовий пояс, мишці спини, окружність бедра прорабатується. Але якщо в течение минути стояти в такій планці, то ви виконуєте дневну норму фізичної нагрузки. Якщо ви в відпустці. Відпустка не повинна обертатися в свято обжерливості і суцільного лежання, говорить дієтолог Олена Морозова. Аби відпочинок не відклався зайвими кілограмами, радить перевагу віддавати білковій їжі, овочам і фруктам, а також менше балувати себе солоденьким, а більше водою негазованою. Тут дуже важливо – це дробне харчування. Тобто людина не повинна їсти один чи два рази в день багато і не часто. Вона повинна їсти 4-5 разів на день. Того шлунок не перерозтягується, якщо взяти фізіологічні процеси, і не потребує більшої кількості їжі. Не перетворювати їжу у розвагу та не зациклюватись на ній, якою б смачною не була, закликають і психологи. Наші емоції дуже-дуже тісно пов'язані із нашими переживаннями, з нашими почуттями і станами. І зазвичай так відбувається, що іноді людина хоче компенсаторно отримати задоволення від їжі, а не справитися з цією ситуацією, з тими подіями, які відбуваються. Дуже часто ті події, які відбуваються зовні у світі, вони пов'язані внутрішньо із
нашим саме станом. І тому для того, щоб менше вживати їжі саме компенсаторно, ми мусимо навчитися контактувати один з одним, вчитися спілкуватися в такому ключі, щоб відчувати задоволення. Спеціалісти порахували, для того, аби позбавитись зайвих кілограмів, середньостатистичній людині необхідно щонайменше 3 місяці за умови щоденних виснажливих тренувань. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тож тим, хто збирається до моря, гарного відпочинку. Ну а тим, хто залишається вдома, бажаю дивитися телеканал «Віта». Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. Дякую за увагу і далі кілька слів про погоду. Завтра у Вінниці переважно буде ясна погода, опадів не прогнозується. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря 17-20, в день стовпчики термометрів сягнуть позначок 21-25.